На Закарпатті військовий продавав психотропи та наркотики. 36-річний солдат торгував метамфетаміном та канабісом, який розповсюджував серед місцевого населення Ужгородського району. Товар підозрюваний передавав із рук в руки в салоні власного авто, а решту зберігав при собі. Крім цього, в ході санкціонованих обшуків за місцем його проживання було виявлено ще 0,35 грама особливо небезпечної речовини. Усе вилучено скеровано на експертне дослідження. На цей час вказаній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави понад 107 тисяч гривень.